Замість їхньої квартири – діра. Тут, на другому поверсі, мешкало подружжя Юлія та Олександр зі своїм 14-річним сином Владиславом. Хлопець розповідає, від удару його просто винесло на вулицю. Тато був у ванній кімнаті і не травмувався, а маму затисло під завалами. Її витягали рятувальники за 2 години, а після шпиталізували до лікарні. Я спав, почув свисти, ну, закритими глазами, почувствував, що я падаю, і тоді вже відкрив зану, я вже вилікав сюди. А ви були в різних кімнатах з батьками? Да. А де були? Ну, ось тут одна була, і тут моя десь друга. А мама придавила її, доставали, хоча в больниці. Надіюсь, що все нормально. Галина прокинулася від першого вибуху, який пролунав віддалено. Каже, від другого вилетіли всі вікна, двері та пошкодило балкон. Жінка наголошує, їй пощастило, що перебувала подалі від вікон. Я після першого вибуху встала, якби я була в тій маленькій кімнаті, там взагалі нічого не залишилося до мене. Але я почула, в мене кров текла, все обличчя було в крові. Воно... Неожиданно. Як дивишся телевізор, так? Що до того? Здається, що з тобою такого не буде. Як почуваєтесь себе зараз? Та нічого. А морально? Морально дуже погано. Без хати, без дому, дуже погано. Їхня квартира вся понівечена, а автівка, яка була припаркована біля будинку, вигоріла вщент. Подружжя Вероніка та Артем від вибухів ховалися у коридорі. Кажуть, головне, що вціліли їхні домашні улюбленці. Собаку довелося спускати з другого поверху, а кішку на прізвисько Меган знайшли рятувальники. Ми її взагалі знайшли на хортиці, вона просто прийшла до нас і ми її вже забрали. Їй 3 роки. Собака гаразд, він десантник сьогодні був, ми його з другого поверху спускали. Нормально, вдома після першого вибуху і пішли до коридору. І вже сиділи там, то вже бачимо, просто стіни на нас літять. Найстрашніше те, що залишається заблоковано. Пошкоджено десятки будинків, зокрема і в цьому приватному секторі. Місцева жителька Марія Бредихіна розповідає, в момент вибуху вдома була з 10-річним сином Артемом, якого одразу почала ховати від скла, що летіло на них. Відсунули диван, достала нижню нішу, сина під диван, сама за диваном. Ну, ми спали, він в спальні, я тут, але після першого вибуху я відвинула диван і туди. Все скло було на диванах. В будинку Марини також пошкодило вікна, дах та тріснули стіни. Та попри це, жінка планує ночувати вдома. Загалом по місту окупанти завдали 13 ударів кабами. 2 травмованих нині перебувають у лікарнях, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Альона Наталуха, Анастасія Потапенко, Юлія Сенек, Ганна Давидова, Андрій Варіонов. Суспільне. Новини Запоріжжя.